Отримати безкоштовну вищу освіту у Польщі та диплом європейського зразку. Про такі преференції для кримсько-татарської молоді домовилися Меджліс та Гданський університет. Відповідна програма діє вже кілька років. Її учасниками стали десятки студентів. Як здобути освіту у Польщі і що для цього потрібно, далі у сюжеті. Руслан Халітов нині студент 3-го курсу Гданського університету. Кримчанин після анексії півострова у 2014-му разом із родиною переїхав до Луцька. Там закінчував школу. Зізнається, розглядав чимало вишів. Та коли дізнався про програму Меджлісу з можливістю навчання у Польщі, вирішив одразу спробувати. Він згадує, найважче було наважитись. Не кожен рішиться в такому возрасті почати життя без родителей, переїхати в другу країну, перевернуть все и начать самостоятельную жизнь. Координатор освітнього проєкту для кримських татар Сінавер Кадиров розповідає, угоду з Гданським університетом уклали ще 3 роки тому. За її правилами, щороку 20 студентів мають можливість поїхати до Польщі на безкоштовне навчання. Мы только в 2016 году первую группу отправили. Они вот сейчас идут на 3-й курс, это выпускной курс. На следующий год мы получим первых бакалавров Гданського університету. Однак, за словами Сінавера Кадирова, останнім часом на освітній програмі недобори. По-перше, аби навчатися у Польщі, потрібно обов'язково володіти польською і достатньо на високому рівні. По-друге, попри те, що навчання у Гданському університеті безкоштовне, майбутні студенти мають самостійно оплачувати проживання. Наши студенты не получают стипендии и, соответственно, вся нагрузка, финансовая нагрузка в счет проживания, пропитания, медстраховки и так далее ложится на плечи самого студента. В середньому це сума 250 євро в місяць. Фінансові труднощі Руслана Халітова не злякали. Хлопець почав працювати одразу, як переїхав до Польщі. Рік вивчав мову, а потім вступив до університету. І от вже наступного року дістане омріяний диплом випускника Гданського університету. Спеціальність обирав з огляду на перспективність майбутньої професії. Вивчає міжнародну економіку. Коли вже потрібно було зробити вибір, я для себе подумав, в чем у меня может быть больше перспектив? Где я смогу найти более высокооплачиваемую и более популярную работу? Наверное, я подумал на специальности, зв'язаних з економікою. Наступна освітня програма стартуватиме в травні наступного року. Аби стати її учасником, потрібно звернутися до Меджлісу із відповідним клопотанням. Серед документів обов'язково має бути шкільний атестат українського зразка та сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Надія Михайлова, Павло Олійник, Заман, АТР.